Вмикаєте новий випуск, заварюєте чайок, а тут... Бляха, де світло? На щастя, і слава Богу, ми трошки забули, як це довго сидіти без світла. І велика заслуга в цьому – це українські атомні електростанції. От ви навіть не уявляєте, наскільки складно було сюди потрапити. Це атомна станція, особливий небезпечний об'єкт, де кожен твій крок контролюється працівниками, кожен твій кадр потім віддивляється, тому, на жаль, не зможу показати вам все. Тому що тут є певні ось такі червоні зони, куди навіть директора не пустять, тому що це дуже небезпечно. Але я вам відверто заздрю, тому що це один із найцікавіших випусків в історії цього каналу. Щоб зняти це відео, я побував на кількох українських атомних станціях. Потрапив в пункт управління АЕС. Бачив кнопку, яка за неправдивою легендою підірвала Чорнобильську атомну станцію. А ще поясню, чому ядерне паливо небезпечне ще сотню тисяч років. І як маленька уранова таблетка розміром з монету може кілька років заряджати ваш електрокар. Просто подивіться на кількість усіх цих кнопок, вам набагато простіше, вам потрібно просто уподобати це відео, а мені випадково не натиснути на щось зайве. Це є ЦФ знеструмлене пюр. Так, знеструмлене. Потужність менше 5. Так, менше знижується. Турбінний цех, відкриваємо аварійну процедуру, розпочинаємо дії згідно ІЛА ТЦ 517. Реакторний цех, пюр, вор вводиться. Виконано заживлення ЦЙО-ЦК, контролюємо заживлення механізму. Увага на ПНТ. Стоп тренувань. Аварійна ситуація, яку ви щойно бачили, це симулятор управління АЕС. Це ось така велетенська тренувальна кімната, де тестують працівників, як вони будуть поводити себе у потенційних стресових аварійних ситуацій. І зрозуміло, що таких ситуацій після повномасштабки стало набагато більше. Це кімната, це фактично копія мозку АЕС, блочного щита управління, який я вам теж покажу. Я чув, може міф, що у вас є такий лічильник, який показує, скільки днів, років минуло після аварії, якоїсь там стресової ситуації, чогось нестандартного. Чи це з фільмів прийшло вже? Це міф. Такого лічильника немає і необхідності в ньому немає. Але у вас під час повномасштабки були ситуації, аварійні. Що це були за ситуації? Аварійні ситуації, от одну з них ми сьогодні вам продемонстрували. Тобто це тема втрати живлення власних потреб, тобто всі лінії електропередач, які під'єднані на Хмельницький АЕС, вони були знеструмлені за рахунок обстрілів підстанцій великих, куди наші лінії електропередач під'єднані. І в результаті ми тратили живлення головних циркуляційних насосів, і це було першопричиною автоматичного спрацювання аварійному захисту реактора. Тобто це, якщо спрацьовує аварійний захист реактора, це означає, що ми досягнули якоїсь межі безпечної експлуатації. І аварійний захист страхує, щоб ця аварійна ситуація не перейшла, не дай Бог, в аварію. От давайте зізнаємося чесно. Чи знаєте ви значення усіх кнопок в своєму автомобілі? У мене точно є кілька, які я ніколи не натискав. А тепер уявіть, що у вашому розпорядженні ось вся ця краса. Що з цим робити? Куди натискати? І чого всього так багато? Оператори, які тут знаходяться, кожен знає дію будь-якої кнопки, чи в когось є там своя сфера відповідальності, там 100 кнопок мої. НЗБ знає призначення кожної кнопки, ключа управління. Кожної. Можете не сумніватися, тому що я 17 років відпрацював на БЩУ. Воно, здається, на перший погляд, я теж коли приїхав, тут ще й позначення, там TQ12, D01, що воно таке, як це запам'ятати?
Насправді на все треба час і старання. І я вам запевняю, що спитайте мене призначення любого ключа, я зараз вам розкажу, хоча я вже не працюю на Бещу з 1 жовтня 2014 року. Якщо випадково йде оператор, який близько зараз стоїть біля кнопочок, Так. щось зачепив, Це може бути. і що трапляється? Чи кожна кнопка продубльована, кожен оператор ще якийсь має підтвердити цю дію, як взагалі відбувається? Так, по-перше, є в нас розуміння поняття, верніше, інструменти запобігання помилкам персоналу. І, скажімо, від того, щоб не помилитися ключем, значить, один виконує, інший спостерігає, це подвійний контроль і каже, правильно, виконує. Звертаю увагу, фіксуємо табло сигналізації, запуску механізмів і на фрагментах iOS також. Прийнято? Ви це могли чути. Правильно, я почув, відповів, має абсолютно дублювання. Це, от вони казали, на двохкрокову комунікацію. Це що означає? Я вам кажу, даю команду. Відключити там головний циркуляційний насос номер 1. А правильно, треба сказати, відключити YD10, D01. Ну, для вас же ж дивно це Трошки звучить. важко звучить. Да. Але саме так це забезпечить, що ти не почуєш ГЦН, чи це ТПН, або щось інше. Саме вимагається під час комунікації повне маркування, саме так, як я сказав. Тобто кожна система маркується іншим У буквосполученням. вас, як в літаку, я чув, що є чорний ящик, яка його функція, це записує воно, наприклад, усі дії. Якщо хтось помилився, це видно. Можете підійти до кнопок, там їх в 2 ряди підписані. І кожна кнопочка, от зараз, якщо вона на себе звертає увагу, значить тут щось не так. Ми беремо, нажимаємо і бачимо там червоним кольором цифру, якийсь параметр. Тільки у разі, якщо була якась аварія з наслідками, і ми розслідуємо аварію, є певне положення, значить, яке регламентує процес цього розслідування, і звідти, тобто там надійно зберігаються параметри. Я зараз не готовий скільки часу, але дуже багато, дуже тривалий термін. І ми звідти параметри можемо взяти і знати, що там 21 квітня о 0 годин 17 хвилин цей параметр мав таке значення. Сьогодні проходило тестування, стресова ситуація. Якщо хтось не справляється, завалює тест. Що далі? Шукає іншу роботу чи перездачі? Ні, не зразу шукає іншу роботу. Додаткова підготовка, перездача цього тесту або режиму якогось певного. Може бути призначена позачергова перевірка знань, це теоретично. А тут контрольне тренування – це практично. Тому що можна дуже добре розказати в кабінеті, сидячи за столом в спокійній обстановці, що треба повернути, що включити, що відключити, а стати тут і щось забути. Тому ПМТ дуже серйозна штука. І, до речі, появі ПМТ як такого взагалі в світі була теж аварія. На американській АЕС в 1979 році на АЕС Three Mile Island. Не чули про таку? Значить, до цього повномасштабних тренажерів не було. Була тільки теоретична підготовка. Якщо все, слава Богу, нормально, то це режими нормальної експлуатації. А це не аварія. І значить, там склалася ситуація, вони контролювали параметри, так? Думали, що вода в реакторі є, а вона потихоньку почала там знижуватися. І в результаті оголили верхню частину тепловиділяючих збірок. І так, як я казав, впродовж 5 хвилин паливо сплавило. Але це блок прирівнюється до нашого, тобто з гермооболонкою. Паливо розплавилось. Далі вони зупинили, автоматично реактор зупинився, але паливо розплавилось. І це живий музей. Тобто з гермооболонки нічого не вийшло. З реактора розплав залишився в корпусі реактора, він цілий. Пробували достати ТВЗ, нічого не вийшло, воно там поплавалося. І роботи це робили, тому що людям там не можна, так як було на Чорнобилі, просто відмовляли, через певний період вони відмовляли в роботі і переставали працювати. І до сих пір це живий музей. Після Three Mile Island в світі з'явилися повномасштабні тренажери ближнього управління. Розслідування цієї аварії було виявлено, що у персоналу не було практичних навиків, які параметри контролювати. Тобто вони контролювали тільки по одному показу. А ще ж є багато допоміжних, де можна теж зрозуміти. Але на це все потрібна практика. ПМТ – це круто, це дуже дорого. Це дуже дорого. Головний моделюючий комп'ютер ПМТ коштує декілька мільйонів доларів. Немало, Щоб ви але розуміли. безпека важливіша. Так.
АЕС стали набагато безпечнішими після Чорнобильської катастрофи. Чому вона сталася, розкажу вам згодом і покажу особливу кнопку. Чи справді на ЧАЕС її натискання призвело до катастрофи? На українських атомках вона досі є, але вже має інший вигляд. Після Чорнобиля для багатьох АЕС дорівнює небезпека, але насправді це сучасний тренд. У світі 440 діючих ядерних реакторів. Найбільша ядерна держава – це США, 93 працюючі реактори. Потім Франція, Китай і Росія. В Україні робочих 9, ще 6 на ЗАЕС окуповані росіянами. АЕС – це стратегічний об'єкт, але усі знають його точне місце розташування. Величезну кількість деталей, атомки постійно перевіряються міжнародними організаціями. Яка б не була війна, революція, а може щось інше, усі знають. АЕС – це табу. За усю історію було лише 2 випадки захоплення атомних електростанцій. І так, двічі це робила Росія. ЗАЕС досі окупована і Чорнобильська атомна станція. Це макет ядерного реактора – серця АЕС. Він ховається у спеціальний надміцний залізобетонний контейнмент. Товщина стін більше 2 метрів. Розрахований навіть на падіння пасажирського літака. Це, я так розумію, контейнер ядерного реактора. Корпус. Чи справді, що він витримує падіння літака? Чи так це на українських станціях? Тому що чув, так на нових станціях, принаймні. Ну, літак сюди не може впасти, тому що все це обладнання, і корпус реактора, і все обладнання реакторної установки знаходиться в гермоболонці, контейнмент, залізобетону, як я казав, і воно захищено. Тобто, якщо літак і впаде, то воно впаде на гермоболонку, і сюди він ніяк не впаде. Ну, в цьому я не сумніваюся. Звісно, про ракети ніхто не думав, бо якому ідіоту в голову прийде ідея обстрілювати атомну електростанцію. Після терактів 11 вересня міцність контейнментів почала перевірятися, побоювались терористичних атак. Але чи перевіряв хтось насправді, що буде з бетонним корпусом після падіння літака? Одразу відповідаю – так. Це робили ще, наприклад, у 88-му році. Перепрошую за якість відео, але це оригінал. Американський F-4 на швидкості 775 км за годину врізається в бетонну стіну і фактично розчиняється у повітрі. Насправді, атомна станція – це фактично окреме велетенське місто в місті. Тут, по-перше, дуже чисто. Подивіться, як ідеально підстрижені кущики, дерева, тут немає якогось опалого листя, гарні дороги, навіть ось свої залізничні, дорожні знаки. Тут, в принципі, все є для нормального життя. Масштаб передасть лише відео з дрону. Літати з метою безпеки, звісно, ніхто не буде, але можете проглянути ось ці прекрасні кадри. Ці записи з відкритих джерел, які робили ще до повномасштабки. Так, зараз станція трошки змінилася, але загальну картину вони передадуть ідеально. Як взагалі працює атомна електростанція? З одного боку, усе дуже просто, але потім починаєш дізнаватися деталі, бачиш всі ці трубки, турбіни, датчики, і голова просто йде обертом. Тому почнемо з простого. Уявіть, що атомний реактор – це звичайний чайник. Вода нагрівається до 320 градусів, але вона не закипає, бо знаходиться під неймовірним тиском – 160 атмосфер. Це все одно, що ви занурилися під воду на глибину 1,5 кілометри. Пар, який утворюється, крутить вентилятор, а у випадку АЕС – велетенську турбіну, 3000 обертів на хвилину. Турбіна жорстко з'єднана із генератором, який і виробляє електроенергію для кожного з нас. Наче все просто. А в реальності все трошки важче, тому що ядерний реактор – це чайник висотою як 3-поверховий будинок, а вентилятор – це ось така величезна турбіна довжиною 70 метрів і вагою 3000 тонн.
Це машинна зала атомної станції. Дуже специфічне місце. Тут скільки різноманітних технологій, що очі розбігаються, але перше, що вдається в знаки, це спека. Тут дуже жарко. На вулиці зараз, напевно, що плюс 15, всередині плюс 40 мінімум. І шум. Без наушників працювати фактично просто неможливо. Не заздрю тим людям, які мають працювати тут постійно. Якщо ви дивилися уважно, то могли помітити, що я побував одразу у двох різних машинних залах. Цей для менш потужного реактора. Там було наскільки багато всього, що очі аж розбігалися. У центрі уваги, звісно, що турбіна. Уявіть, під яким тиском і в якій кількості подається цей пар, що лопасті розкручується до 3000 обертів на хвилину. А це вже зала, де знаходиться турбіна потужнішого реактора. Тут набагато більше простору. По відчуттям, ніби ти зайшов у велетенську сауну, а під вікном гучно прогріваються десь так 50 вантажівок. А чого так жарко? Розкажу. Це ще не жарко. Інтерв'ю дуже цікаве. Не чути ні хера! Взагалі нікого і нічого. Якщо ви подумали, чого він так верещить, все ж нормально чути, то насправді це у нас офігенні мікрофони, бо звук був ось таким. Я вас запитував, а чого так жарко? Це через турбіну чи це через пар? Температура пари на вході в турбіну 273 градуси. Відповідно, все це йде в цих паропроводах. Як би там не була теплоізоляція, але все рівно частина тепла виходить наружу, і тому така атмосфера і в машзалі. Тут скрізь обладнання, яке працює з температурами вище за температуру навколишнього середовища. Скільки може прослужити українська атомна станція? Є ж певний термін, коли треба поновлювати, змінювати реактори. Проєктний ресурс української атомної станції – це 30 років, але є процедура, яка передбачає оцінку технічного стану обладнання, і за результатами оцінки технічного стану термін експлуатації може бути продовжений. Зараз підхід такий, що продовження відбувається на 10 років. Через 10 років знов виконується переоцінка технічного стану обладнання, як реакторного відділення, так і турбінного відділення. Після 20 хвилин перебування в машинному залі думки в нашої команди були ідентичними. Вода і душ. Робота тут, скажу вам, непроста. Я не знаю, як камера це передасть, але такі відчуття, ніби ти десь стоїш на вулкані. По-перше, дуже жарко, як я вже казав. І підлога під тобою, вона постійно ось так вібрує, все рухається. Я не знаю, які будуть мої кадри, але відчуття, що все знімається просто ось так. Україна – це справжня ядерна держава, на жаль, без ядерної зброї. До 2020 року ми фактично в цьому компоненті були десь залежні від Росії, тому що на радянських енергоблоках використовувалося саме російське паливо. І від цього була велика залежність не лише в Україні, а й багатьох країн пострадянського простору. Але саме ось тут, вперше в світі, ми навчилися використовувати американське паливо на радянському енергоблоці. Таким чином, це може сильно вдарити по Росії, і вона вже не буде таким монополістом на ринку. Значить, втратить чимало грошей і для війни. У 24-му році Росія очолювала список країн, які найбільше заробляють на ядерному паливі. Майже 3 мільярди доларів. Потім Канада, Казахстан, США і Франція. Ядерне паливо – це ще один елемент російського шантажу. Ми купували російський продукт, але спроби хоча б частково перейти на американське пальне почалися ще у 2005 році. Це було непросто, виникали технічні проблеми, але аж у 2018 році це завдання виконали. Ми перша країна у світі, яка почала використовувати американське паливо у радянських реакторах. Звісно, Росія була категорично проти, бо це б'є по гаманцю. У ЗМІ озвучувалася навіть сума у 5 мільйонів доларів, яку Росія нібито витратила в Україні на кампанію з дискредитації американського ядерного палива. Збиралися мітинги, десь такого типу. Трамп, давай поменьше болтовни. Туда-сюда, давай поменьше болтовни. Суть питань мало хто розумів, але головне було кричати: буде другий Чорнобиль.
Тепер все більше країн беруть приклад з нас і відмовляються від російського ядерного палива. Як взагалі виглядає ядерне паливо? Там немає пістолета, його не можна залити в бак. Це ось така малесенька уранова таблеточка вагою 7-8 грамів, але ви просто не можете уявити, наскільки вона потужна. Одна уранова таблетка рівноцінна 4 тоннам вугілля. І енергії вистачить десь на 15 років безперервної роботи ось такої лампочки. А мої улюблені наушники від Hator, вони взагалі десь мають пропрацювати, давайте порахуємо, приблизно 13 тисяч років. Думаю, що рано чи пізно людство вигадає міні-ядерний реактор, вставляєш туди одну уранову таблеточку і фактично маєш безліміт енергії. От уяви, ти плануєш літню подорож, обрав електросамокат Forte E9G Pro і на одній урановій таблеточці ти міг би проїхати більш ніж 444 тисячі кілометрів. Якщо виїжджати прямо зараз і мчати на максималці, то заряд сяде десь у червні 2026 року. Про міні-ядерні реактори – це не моя фантазія. У світі справді хочуть робити АЕС меншими. Не кишеньковими, звісно. Наприклад, компанія Rolls-Royce, так, я теж здивувався, робить малі модульні реактори 16 на 4 метри. Це не дуже мало, як би хотілося, але не порівняти із традиційними АЕС. Такий малий реактор зможе забезпечувати електроенергією 1 мільйон домогосподарств протягом 60 років. Скільки вона коштує? Ви знаєте ціну однієї? Однієї таблетки? Ні. Так. Я знаю ціну одної ТВЗ. Це $1 мільйон і більше. А скільки там кілограмів? Тонн в реакторі, якщо всього, я казав, 80 тонн. От розділіть 80 тонн на 163, отримаєте точну цифру. Ми порахуємо Да, обов'язково. 80 тонн на 163. Ну, це не таблетка. Таблетки я не знаю. Ага. Одна таблетка виділяє енергії, читав, як тонна вугілля хтось пише, хтось вказує 4 тонни, дехто пише взагалі 20 тонн. Де це розумію. правда? Ну, я не знаю, скільки, знову ж таки, одна таблетка, знаю, скільки 1 кілограм. Це 60 залізнодорожних вагонів вугілля. Таблетки поміщаються у спеціальні герметичні трубки. З 312 таких трубок складається ось така паливна збірка. У реакторі їх 163. Вода в реакторі нагрівається завдяки контрольованій ядерній реакції. Ядра збагаченого урану, який міститься в таблетках, інтенсивно діляться і виділяють величезну кількість енергії. Вона і нагріває воду в реакторі. Як ви вже зрозуміли, змінити пальне на атомній електростанції справа складна, ціна помилки вкрай висока. З авто історія простіша. Головне обирати якісне пальне. Знайти його не важко, просто заїжджайте на око. Тут все якісно і надійно. А якщо оберете пульс, ще й дронопад ворогу влаштуєте. Ми всі помітили, наскільки збільшилася кількість ударів шахедами і ракетами. А це означає, що перед цим ворожі БПЛА проводили розвідку. Їхня поява і на атомних станціях вже не рідкість. Останній такий випадок був зовсім нещодавно, у квітні 25-го року. Вихід один – влаштувати розвідувальним БПЛА ворога дронопад. У березні ОКО долучилося до проекту «Повернись живим», і ціль його – якомога більше модернізованих FPV-дронів. Вони дуже ефективно збивають ворожі розвідувальні БПЛА. На даний момент ОКО вже задонатили більш ніж 40 мільйонів гривень на дронопад. І це все завдяки нашим з вами заправкам пульсу. Сума справді вражає. Як і ефективність проекту, тому що витрачаючи мільйони, ми завдаємо збитків ворогу на мільярди. Не забувайте заправлятися пульсом на око і донайте свої бали через додаток Фішка. Допомагайте робити українське небо безпечнішим і робіть ворогу око за око. Якщо уранова таблетка наскільки крута, то, мабуть, є якісь мінуси. Вона трошечки радіоактивна. Якщо я досі не помер, то є кілька причин. По-перше, це ось такий звичайний макет, це не справжня таблетка. А якби вона навіть була справжня і не використана, то, в принципі, її можна тримати в руках, вона слабо радіоактивна. Але краще це робити недовго. Але якщо на ній раптом будуть якісь пошкодження корпусу, то це вже дуже небезпечно для вашого здоров'я. Якщо ми витягнули її з реактора, ось так потримали в ручках, то це остання наша зустріч. Ну, може, якщо організм дуже сильний, може бути і не остання, але дуже є великий ризик, що саме так і станеться. Чому ми такі таблетки не виготовляємо самі?
Потрібні певні технології по збагаченню урану. У нас є уран, у нас немає технології по збагаченню урана. Це дуже дорого? Чи це треба якісь супермізки? У нас же є круті це спеціалісти? Фахівці є, сумніву нема. Це дорого, і є міжнародні організації, які контролюють і не дозволяють цього. Ну, саме з питань безпеки. Це і конкуренція, якщо ми говоримо про мирний атом. Це конкуренція, і вони не хочуть ділитися цими технологіями. А другий момент – це безпека. Це безпека, щоб не могли придумати і ядерну боєголовку. Ці таблетки працівники беруть голими руками? Це безпечно, небезпечно? Ні, абсолютно. Ми не маємо ніякої справи з цими таблетками. Вони розташовані внутрі стрижнів паливних, і вони вже приходять з заводу поміщеними внутрі. Тобто над ними цирконієва оболонка, і цей набір таблеток урана, спеченого, оксиду урану, він, скажімо так, герметизується в стрижні паливному. І з таких стрижнів набирається тепловиділяюча збірка. І таблетки внутрі, ми з ними справи не маємо ніякі, навіть їх не бачимо. Тепер зрозуміло, чому неможливо, аби кілька таких таблеток десь загубилися. А для станції їх треба мільйони. До них просто немає фізичного доступу, і взяти, наприклад, одненьку як сувенір – це просто неможливо. Уранове пальне працює в середньому 3-4 роки, але найцікавіше відбувається далі. На кожній атомній електростанції є басейни. Не для купання персоналу, а для того, щоб там охолоджувалося паливо. Вода – це найкращий природній бар'єр для радіації. Уранові таблетки дуже сильно нагріваються. Процес їхнього охолодження триває не день, місяць, а роки, інколи десятиліття. З такими відходами працюють не люди, бо це вкрай небезпечно, а всі дії відбуваються з дистанції, завдяки роботизованим системам. Скільки років там мають лежати ці паливні таблетки? Воно може там витриматися скільки завгодно років, але кожного року туди ж додається відпрацьоване ядерне паливо, яке вивантажується з корпусу ядерного реактора. Відповідно, певна кількість місць в басейні витримки, вони обмежені. Перед тим, як його відправити вже далі на централізоване сховище ядерного палива, ви знаєте, в Україні таке з'явилося буквально у 2023 році. Більше я інформації не буду про це розказувати, але воно є в Чорнобильській зоні. І відпрацьоване ядерне паливо з басейна цього поміщається в спеціальні контейнери, які відправляються вже на централізоване сховище ядерного палива, де воно розраховано на зберігання цих відпрацьованих ТВЗ до 100 років. Тобто в басейні воно має пролежати хоча б 5 років? Так, не менше. Не менше. Давайте трошечки ненудної математики. 4-10 зіверти – це смертельна доза радіації, а таблетка, вилучена із реактора, це орієнтовно 5-15 тисяч зівертів. Проходить 5-10 років, ми виймаємо це ядерне паливо, Басейну витримки. воно все одно смертельне для людини. Так, якщо рядом знаходитися, це достатньо декілька хвилин, і це фактично дози, які прирівнюються, можуть бути причиною навіть і смерті. Тобто це колосальний рівень випромінювання від реактора. Ну, якщо ви знайомі з поняттям світіння Черенкова, воно таким блакитним. От коли йде перевантаження палива, ядерний реактор відкритий, і там товща води, зараз 25 десь 11 метрів товща води, і через цю товщу видно в реакторі, як паливо в реакторі світиться. Через скільки років ось ця таблетка вона буде абсолютно безпечною, що її можна брати в руки, чи такого вже ніколи не буде? Ну, це якби продукти поділу, і вони залишаються радіоактивними. Це поки вони всі розпадуться, це сотні і навіть більше років. Для багатьох атомні технології це дуже складно, але є цікаві нюанси. Наприклад, відходи. Куди дівається паливо? 90% його, як виявляється, взагалі не згорає. І ці відходи вивозять у безпечні місця, їх консервують, зберігають в надії на те, що колись у далекому майбутньому вигадають спеціальні дешеві технології і зможуть це паливо знову використовувати, якось його дешево переробляти.
Після басейнів таблетки переносяться у спеціальні герметичні контейнери, вони називаються сухі сховища. Там паливо зберігається 50-100 років. Куди зникають небезпечні відходи? В Україні було кілька сховищ, одне з них розташовувалось на ЗАЕС, інше в Чорнобильській зоні. Є ось така спеціальна колія, іде потяг, який бере контейнери з небезпечними відходами і відвозить їх на сховище. До 21-го року свої ядерні відходи ми віддавали Росії, платили за це гроші, чи як було? Ну, відправляли відпрацьоване ядерне паливо. Я хочу акцентувати увагу, це не відходи, тому що відпрацьоване ядерне паливо, і зараз технології розвиваються, і ми можемо, я надіюсь, і хотілося б, щоб так сталося, щоб з відпрацьованого ядерного палива придумають інші типи реакторів, які будуть з відпрацьованого палива робити паливо для нових типів реакторів, ну, зовсім фізикою процесу іншою. І такі розробки наукові вже є. Тому ми відправляли ядерне паливо, це правда, але це не можна назвати відходами. А в результаті переробки на заводах Російської Федерації високоактивні, саме вже радіоактивні відходи, згідно законодавства, до речі, це прийнята світова практика, повертаються в країну, звідки отримали відпрацьоване ядерне паливо. Тобто саме небезпечне, вже звідти нічого не можна витягнути, ні плутонія. До речі, плутоній використовується для створення ядерних боєголовок. І є навіть спеціальні реактори, які не для того, щоб виробляти теплову енергію і в результаті отримувати електричну енергію, а для того, щоб напрацьовувати плутоній, з яких виготовляються ядерні боєголовки. Я запитував вас, у нас є плутоній? Є. У нас є уран. У нас є атомні станції. Чи може у нас бути ядерна зброя? Наразі теоретично можна. Але насправді є міжнародні організації, які контролюють, і є ядерні технології, яких наразі в Україні немає, які можуть це безпечно зробити. Тобто треба, щоб це було збагачення, можливість збагачення. Тобто це спеціальні технології, вони знаходяться під контролем міжнародних організацій. Ну, скажімо, про Республіку Іран ви чуєте, там, да? Вони щось роблять. Ну, от міжнародні організації контролюють і періодично там посилюють санкції, все інше. Тобто це досить довготривалий процес, але теоретично за наявності дозволів і технологій це можна зробити. Ви згадали про Іран, моніторять, як вони роблять ядерну зброю. Зробити ядерну зброю, так, щоб це ніхто не побачив. От бочечка з плутонієм і зникла. Це можна, чи це все одно буде видно? Ні. Тобто, по-перше, на рівні законодавчому держава охороняє ядерні об'єкти, де є... Можна ж охороняти так? Ні, в нас не так, це точно. Тобто дуже складно. Це реально неможливо. Теоретично це можливо. В фільмах художніх ми там це можемо спостерігати, але практично, я вважаю, це неможливо. Навіть якщо ці люди щось там крадуть, воно настільки... Тобто це ж треба, щоб якийсь контейнер безпечний був, так? Бо інакше, якщо вони вкрадуть, то вони недалеко її встигнуть довести. Тому що вони там попадають потихоньку, де й все. Тобто це реально дуже радіоактивна штука. Воно настільки гамма випромінювання високе, що вода світиться. Тобто будете теж світитися. Просто органи внутрішні перестануть функціонувати і все. Тобто це міфи. Зараз у світі будують сховища, які розраховані і на 100 тисяч років зберігання відпрацьованого палива. Ідея робити це під землею, у стабільних породах на глибині у сотні метрів. Наприклад, таке сховище створюють у Фінляндії. Цього року воно має почати працювати. Розташоване воно на глибині 450 метрів, і все це в скельній породі. Вартість 900 мільйонів євро. Україна, як і більшість країн світу, поки має лише наземні сховища. Є держава, як, скажімо, Франція, яка вже навчилася переробляти відпрацьоване ядерне паливо, витягувати з нього корисні елементи, але це дуже дорого і дуже складно. Поки це більше тягар для країн. І йде боротьба за те, хто придумає дешеву технологію, яка змінить все. Відходи стануть не небезпечним сміттям, а потенційним ресурсом, який коштуватиме мільярди.
Це пункт управління атомною станцією. Подивіться, скільки тут різноманітних лампочок, кнопок. Він мені нагадує, напевно, що пункт управління, де запускалися ядерні ракети, але все збільшено в рази. Головний щит управління – це місце, де панує максимальна дисципліна. Він схожий на кімнату тренувань, яку я вам показував на початку, але з емоційної точки зору тут все інакше. Ніяких посмішок, тиша і контроль за кожним твоїм рухом. Після аварії на ЧАЕС усі дії виключно по інструкції. Ніяких експериментів. Серед усіх кнопок окреме місце займає ось ця. На ЧАЕС вона називалася АЗ-5 – аварійна зупинка. У сучасних АЕС її замінили на ключ, щоб неможливо було натиснути випадково. На Чорнобильській станції вона повинна була зупинити реактор. Натомість фактично стала детонатором. Свою роль зіграла людський фактор плюс недоліки в конструкції реактора, про які знали виробники. Кнопка призвела до різкого і неконтрольованого зростання потужності. А що було далі, ви і так знаєте. Персонал її активував, тобто дав аварійний захист, і це по тому стану, який відбувався, було правильно. Дехто думає, що саме через це відбувся там, значить, далі продовжилася аварія і так далі. Але насправді причина Чорнобиля, якщо коротко, це недоліки проєкту реактора, раз. І друге, людський фактор. Вони порушили вимоги, встановлені тоді технологічним регламентом безпечної експлуатації щодо кількості і положення органів системи управління. Тому це було робити не можна. Якщо б цього не було, реактор би просто зупинився сам. Вони, бажаючи там відрапортувати, що вони випробування провели успішно, вони стали підтримувати потужність реактора, а це вже не дружить з фізикою реактора. І в результаті отримали некеровану вже реакцію, ланцюгову реакцію саме в реакторі. І тобто, коли потужність почала сама по собі зростати, і вже оцей ключ, він нічого не міг змінити. Це просто він насправді, ну якщо там дуже точно казати, він прискорив там на секунди саме цей взрив тепловий. Якщо б він його не нажимав, цей взрив би все рівно відбувся, тому що процес вже став некерованим. А на що вони сподівалися, коли це робили? Вони сподівалися, що все обійдеться, а практично до цього, слава Богу, ніхто таке не пробував робити. Тому з причини, перше, це в проєкті, тобто там ефекти реактивності, паровий ефект реактивності, коли там не стало води і залишився пар, з'являється позитивна реактивність, за рахунок якої зростає потужність. У наших ВВР-1000, слава Богу, такого немає, парового ефекту взагалі. У нас є температурний, є потужностний ефект. Тобто, коли підростає потужність, називається, в проєкті закладено саморегулювання реактору. В чому це саморегулювання? Потужність зростає, або, скажімо, ми будемо примусово зростати. А значить, фізичні коефіцієнти реактивності такі, що при збільшенні температури реактивність зменшується. І реактор, якби, ми піднімаємо потужність, температура збільшується, і за рахунок збільшення температури реактивність йде вниз, і тобто він сам призупиняється. Так само, тобто, а там паровий ефект, якого немає, він привів до того, що реактор почав, як ми кажемо, розганятися сам. Фактично він став некерованим. Якщо порівнювати з авіацією, там є таке поняття точка неповернення. Коли пальне витрачено стільки, що вам не вистачає пального, щоб повернутися назад. Якщо ви її пересікли, ну ви просто впадете, ви назад вже не повернетеся. Або сядете на території противника. Зараз повторення такого неможливо. Не може прийти якийсь начальник і сказати, сьогодні ми проводимо експеримент. Ну, звичайно, що да, є так, що треба вчитися на помилках, бажано вчитися на помилках інших людей, інших країн. Ну, в Україні сталася катастрофа, і ну, я можу вас запевнити, що всі атомники України це дуже добре пам'ятають, і ніякого сумніву в мене немає, що навіть як хтось щось передає головний інженер, директор, буде командувати, давати команди, які порушують ТРБ, персонал відмовиться їх виконувати. Я в цьому впевнений, тому що я тут працював і ніяких сумнівів немає. Чи були ядерні вибухи на території України? Звісно, хто ж не знає про аварію на ЧАЕС. Але зараз я знаходжуся в Харківській області, між селищами Хрестище і Першотравневе. Саме тут
52 роки тому пролунав перший ядерний вибух на території України. Цей вибух був не випадковий і нічого спільного з ЧАЕС тут немає. Це була окрема операція під кодовою назвою «Факел». Усе в режимі максимальної секретності. Підготовка тривала протягом 4 місяців. Але для чого було підривати ядерну бомбу у полі між 2 українськими селами? Все просто. Газ. Прямо тут знаходиться велике Хрестищенське родовище. Орієнтовні запаси 300 мільярдів кубометрів газу. У 23-му році споживання України було приблизно 25 мільярдів кубометрів газу. Тому лише цих запасів нам би вистачило на 12 років. Чому ж тоді підірвали все це багатство? Відповідь дуже банальна. Аварія. Сталася вона через неякісне облаштування свердловини. Уявіть собі ось такий величезний вулкан, але він викидає не лаву, а газ. І триває цей процес, а викид газу десь метрів 10, можливо навіть більше. Триває цей процес не день, не місяць, а майже рік. Що робити? Діставайте мій ядерний заряд. Це звучить дико, але в СРСР вже був успішний досвід використання мирного ядерного вибуху. До Хрестища подібних успішних операцій було як мінімум 14. Це ті, які відомі. Дуже схожа аварія, навіть гірша, була тут. Узбекистан. Аварія на родовищі Урта-Булак. Перше у світі успішне використання ядерного заряду для гасіння газової свердловини. В Узбекистані було справжнє фаєр-шоу. Газовий факел висотою як 40-поверховий будинок. Горів він майже 3 роки. Шоу було дороге. За сучасними цінами уявіть, що кожного дня ви просто спалюєте 3 мільйони баксів. Але ядерний вибух врятував ситуацію. Що ж хотіли зробити у Хрестищі? Ідея була проста. Зробити свердловину на глибину 2400 метрів, туди закласти вибухівку, ядерний заряд, пласт землі зсувається і перекриває потік, яким виходить газ. Ніби все просто, але в реальності набагато складніше, ніж здається. Після першого вибуху факел справді зменшився, але радянське керівництво воно не встигло зрадіти, тому що почули ще один вибух і, за словами очевидців, одразу почали тікати. Вони зрозуміли, заряд був заслабкий, земля не перекрила газовий потік, і вони побачили за кілька секунд ядерний гриб – міні-Хіросіма і Нагасакі на Харківщині. Про людей, звісно, попіклувалися. За відкритими даними, їх евакуювали за кілька годин до проведення вибуху. Вивезли у сусідні селища. Після того, як операція пішла не за планом, людям дали житло і переселили – не вгадали. Вже за півгодини вони повернулися у свої домівки. Радянська влада оголосила, що все в порядку, рівень радіації в нормі, а онкологічні захворювання, які потім часто знаходили в місцевих мешканців, це якась прикра випадковість. Найцікавіше те, що про операцію «Факел» немає ніяких офіційних документів. Усі вони засекречені і знаходяться в Москві. Служби, які приймали участь у цьому експерименті, а це КГБ, це МВС із Москви, вони підписали документ про нерозголошення інформації протягом наступних 15 років. А справді приховувати було що? Проколів було традиційно багато. Якщо бути точним, то після 91-го року деякі фрагменти документів все ж таки з'явилися. Вони не описують повністю всю картину від початку до кінця, але в принципі якусь суть можна зібрати. Союз після невдалого експерименту в принципі не засмутився і провів 124 промислові ядерні вибухи. Народ, треба з вами дуже серйозно поговорити. Є один мега важливий збір, який ми давно не можемо закрити. Це збір на автомобіль для 153-ї бригади. Ми зібрали половинку суми, але дуже довго все тягнеться, тому, будь ласка, включайтеся. Хлопці зараз отримали поранення, але вже хочуть повернутися, тому ваші 100, 200, 500 гривень, будь-яка сума, будуть дуже доречні. Закидайте. Зараз у світі тренд на будівництво атомних електростанцій, бо насправді це одне із найбільш екологічних джерел енергії. За рівнем викидів СО2 меншу шкоду довкіллю приносять лише вітрова енергія, гідро, сонячна, наприклад, більш шкідлива, газ, нафта і вугілля взагалі далеко попереду. Поясніть максимально просто, скільки радіації виділяє атомна станція. Тому що я прочитав, що є продукти, які виділяють радіацію, умовно банани. І в табличці, що ти з'їв 2 банани, це все одно, що ти рік працював на атомній станції. Це не так.
Ну, дивіться, тут питання досить двозначне. Чому? Атомна станція, якщо все йде в штатному режимі, якщо немає аварій, і окреме питання, де ми міряємо цю радіацію, якщо це не радіоактивні відходи, то умовно атомна енергія є екологічно безпечною. Більш небезпечними є саме питання радіоактивних відходів. Паливо, я так розумію, що згорає 10%, 90% лишається. Може бути через 10, 20, 30 років технологія дешева, що ці відходи стануть не відходами, а доходами. Над цим працюють в світі величезні інноваційні центри наукові. Так, ми зацікавлені всі, повертаючись знову ж таки до мети вижити на цій планеті, ми шукаємо рішення. І так, рано чи пізно, через кілька століть, стане питання, що такої великої кількості територій для безпечного захоронення відпрацьованого палива на планеті може ставати все менше. Насправді АЕС – це місце, де рівень радіації перевіряється найретельніше. Він плюс-мінус такий, як в Києві, нормальний природний радіаційний фон. Звісно, є зони, які вкрай шкідливі для здоров'я, де працюють роботи, а частина людей, яка все ж таки має доступ до небезпечних ділянок, отримує персональні дозиметричні карти. Якщо ти перевищив допустиму норму, можуть відсторонити від роботи на певний час. Наш персонал ділиться на тих, хто має доступ і виконує роботи в зоні суворого режиму. Це те, що покрашено синім. Це у нас територія, де відбувається робота з радіоактивними матеріалами, ядерними матеріалами, в умовах іонізуючого випромінювання. І входять туди люди через наш спецкорпус. І є спеціальні служби, які дивляться, що відбувається з дози. Вона сумується від кожного перебування там. Та отримана доза, вона протягом року сумується, і є певні норми радіаційної безпеки, де за рік ми там не маємо перевищувати 20 мілізівертів в рік доза. Ви зайшли в зону, де доза перевищує, яку вам дозволено, наприклад. Да? Або коли він добирає там 90% від встановленої на день дози, теж дозиметр сигналізує, ти знаєш, маєш вийти і все, закінчити роботу. Екологія – це чудово, але зрозуміло, що всі рахують гроші. Атомна енергія, вона найдешевша. Ми всі прекрасно відчули, як виросли ціни на світло, і якби не атомка, то вони взагалі могли б полетіти в космос. Тому логічно, що атомних станцій ми хочемо будувати більше. Саме на цьому місці Україна буде будувати свій 5-й енергоблок Рівненської атомної електростанції. В нас уже був такий досвід. Свій енергоблок ми збудували у 2004 році. Це дуже довго по часу, але воно того коштує. Наша глобальна стратегія. Ми хочемо нові реактори, яку кількість, в які роки і взагалі скільки коштує збудувати один реактор. Ну, один енергоблок. Давайте так. Реактор – це серце енергоблока. Значить, в середньому по сучасним цінам світовим один енергоблок коштує від 4 до 5 мільярдів доларів. Це така ціна. Час будівництва, я дивився в Китаї за 6 років, і це мега швидко вважається. Мега швидко. Я можу сказати приклад з Запорізької станції. Енергоблок, по-моєму, номер 5 був побудований за 4 роки. За 4? Так. Ого. Воно пішло поетапно. Тобто один будується, інший теж. І набрали ходу, там 6 енергоблоків, з 1 до 4. 5-й побудували за найкоротший термін. Склало 4 роки. Скільки треба часу, щоб окупити вартість одного енергоблоку? Ну, це треба порахувати. Ціну я сказав. 1 кВт-година, скільки коштує, це вважайте по 5 гривень. 1 кВт-година, так? А тут 1 000 000 кВт-годин. Тобто 1 000 000 кВт-годин множимо на 5, 5 мільйонів, так? Це 1 години. Помножте на 24 і отримуєте за добу, скільки виробляє один блок електроенергії. Я вже рахував. І скільки І вийшло? мені вийшло десь 16 років, плюс-мінус. Може бути Так. Скільки? Так. Це, в принципі, вигідно. А це термін відповідає. роботи? Термін роботи був проект 30 років, тобто за половину. Зараз продовжений термін експлуатації, це світова практика 40, вже є 50 в Сполучених Штатах Америки, і мова йде до 60 і більше. І все це продовження строку експлуатації залежить виключно від одного, від стану зварних швів
корпусі реактора. Але зараз вже є технологія, називається лікування шва. Тобто обмотуються кабелями такими і певною температурою за певний інтервал часу відліковують і відновлюється структура кристалічної решітки, зварних швів і так далі. Тобто слабе місце – це зварні шви. От якщо б не було зварних швів, було б, напевно, 100 років можна експлуатувати. І все розраховувалось, ну там далі економіка. Для чого розраховувати електродвигун на 100 років, якщо термін експлуатації корпусу реактора, скажімо, 30 або 50 років. Воно теж розраховується вже під цього. На Хмельницькій атомній електростанції Україна хоче побудувати 3-й і 4-й енергоблоки. І це коштувало б нам в рази дешевше. 3-й енергоблок має ось такий вигляд. Почали будувати його ще у 1985 році. Але після Чорнобиля все зупинилося. Ви точно чули про скандал, що Україна хоче купити 2 російські реактори. Вони дійсно вироблені в Росії. Це дещо оновлена радянська модель. Болгарія замовила її ще у 2008 році, більш ніж за 600 мільйонів євро. Вона планувала будувати свою АЕС Белене, але постійно не вистачало фінансів. І в 2012 році проект остаточно закрили. З того часу ці реактори там зберігаються. З одного боку у хороших умовах, з іншого і років пройшло немало. За конструкцію вони нам підходять і загалом це вигідно. Але тепер болгари ніби як не хочуть їх продавати. Чим вся ця історія завершиться, поки не знає ніхто. І якісь перемовини все одно йдуть. Усі наступні реактори Україна хоче будувати з американцями. Технологія у них не дешева, але напрочуд безпечна. Стратегія України – це 9 нових реакторів до 2050 року. Причому 4 з них планують звести на майданчику Чигиринської атомної електростанції. Так, я був там рік тому, це поблизу міста Примари Орбіти. У радянський час там мала бути атомна станція, а тепер лишився велетенський смітник. Об'єктивно, відновлювати немає чого. І це буде будівництво з нуля. В світі будується багато електростанцій атомних. Взяти Китай, Корею. На голому місці будують. Гори зносять, щоб площадку зробити надійну. Чигиринська – це ж по факту теж голе місце вже зараз. Нічого страшного нема. 7-8 років і буде і місто, і станція. При нормальному фінансуванні, наявності персоналу, будівельників. А як ви думаєте, чи зможе Україна збудувати нову атомну електростанцію, нові реактори і чи взагалі потрібні вони нам? Напишіть свою думку у коментарях. Мене звуть Сергій Пейчев, це канал Пресинг. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетеся. Ми постаралися, тому обов'язково підтримуйте нас і вподобайте це відео. А тим, кому класних відео завжди мало, ми відкрили спонсорство. Там буде дуже багато ексклюзивного контенту спеціально для підписників, тому переходьте, вже навіть є перший матеріал, можете проскролити і подивитися. Це велике інтерв'ю із українським істориком Олександром Алфьоровим. Там, до речі, буде спойлер, один з наступних героїв, з ким я зніматиму інтерв'ю. Тому переходьте і кайфуйте.